Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про таке. Гірке перемир'я. У зоні АТО продовжують гинути українські бійці. Причиною пожеж на торфовищах стали навмисні дії. Чому палять землю? 350 будинків без опалення. Без гарячої води в трубах кияни за послугу платити не будуть. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції один боєць загинув, ще один отримав поранення внаслідок підриву на фугасі. Про це на брифінгу розповів речник адміністрації президента з питання ТО Олександр Мотузяник. Підрив стався біля селища Новотроїцьке Волновацького району Донецької області. За словами Мотузяника, у понеділок у зоні АТО не було зафіксовано жодного обстрілу чи прольоту ворожих безпілотників. У штабі повідомляють, що українські військові вже розпочали другий етап відведення озброєння та бойової техніки на Дебальцівському напрямку. Протягом декількох днів українські танки будуть відведені під контролем моніторингової місії ОБСЄ на певний майданчик, узгоджений мінськими домовленостями, повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Сьогодні, 20 жовтня, розпочнеться реалізація другого етапу відведення танків, а також артилерійських гармат калібром до 100 мм і мінометів калібром до 120 мм включно. Озброєння, як і передбачалось, буде відведене на відстань не менше 15 км від фактичної лінії зіткнення. Інженери київського заводу «Маяк» модернізували танковий кулемет КТМ-762. На нього встановили планку «Пікатіні». Це універсальна шина, на яку можна кріпити більшість сучасних прицілів та додаткове оснащення. Замість електроспуска поставили механічну гашетку, що дозволить індивідуально підлаштовувати зброю під бійця. Таким чином зброярі заводу врахували досвід і побажання військових, які користувались кулеметом в боях, зробивши його надійнішим і ефективнішим, повідомляє прес-служба «Укроборонпрому». Сьогодні у КМДА відбулося офіційне підписання меморандуму між проєктом програми розвитку ООН та представниками столичної влади. Проєкт програми розвитку передбачає допомогу у вирішенні проблем переселенців в Україні. Заступник голови КМДА Михайло Радуцький зазначив, що одним з важливих аспектів меморандуму є консультативна підтримка Києва. Водночас представники програми розвитку ООН в Україні наголосили, що вирішувати проблеми переселенців вони планують завдяки створенню нових робочих місць та підтримці малого і середнього бізнесу. Головним фінансовим донором проєкту став уряд Японії. Найперша необхідність для внутрішньо переміщених осіб – це стабільний прибуток. Тому наше завдання зараз – допомогти людям знайти роботу, дати можливість опанувати нові професії, а також створити нові робочі місця. Ми також надаємо гранти для підтримки підприємництва в областях, де проживає найбільше переселенців, зокрема в Києві та Київській області. Когда есть кризис, когда закрываются предприятия, да, когда нет большого количества заказов для предприятий, конечно, финансовая помощь в открытии дополнительных рабочих мест для переселенцев – это очень большая помощь. Даже если выдала эта организация деньги, задача Киева сегодня, чтобы эти люди, даже имея уже финансирование от международных организаций, не потеряли полгода на чиновничью бюрократию по открытию предприятия, по получению разрешений, лицензий. В 11 районах Київської області виявлені осередки горіння торфу. Це практично 119 гектарів землі. За останню добу вдалося загасити 10 гектарів торфовищ. На допомогу рятувальникам з Київської області виїхали їхні колеги з Чернігівщини, Черкащини та Житомирщини. Та навіть попри сприятливу дощову погоду, коли вдасться загасити усі осередки пожежі, поки що невідомо. За словами начальника головного управління ДСНС у Київській області Василя Слободяника, причиною займання торфу став навмисний підпал. Торфи самі не горять, їх хтось підпалює. Всі землі, на які ця земля в тому числі, вона розпайована. Тут є власники земель, які сюди не приїжджають, за землею не працюють на цій землі, не вирощують сільськогоскультури, не будуються. Таким чином вони приїжджають і для того, щоб бур'ян на його осередку не був, він просто його підпалює. Одразу п'ятеро вихованців одного із дитячих садків столиці захворіла на гепатит А, повідомляють у київській санстанції. Шоста дитина очікує лабораторного
лабораторне підтвердження діагнозу. За даними лікарів, інфікування малюків відбулося наприкінці серпня, початку вересня. Відповідно до правил епідеміології, групу, в якій захворіли всі ці діти, ізолювали, забезпечили окремим входом до закладу. Зараз медики проводять дослідження всіх людей у садочку, які могли контактувати з можливим джерелом інфекції. На сьогоднішній день ми припускаємо, що існує дійсно в дитячому дошкільному закладі джерело інфекції, яке має не клінічні прояви хвороби і мало субклінічні прояви. Тому на сьогоднішній день основна задача – провести лабораторне дослідження і медичне спостереження за дітьми і персоналом. Будемо запропонувати іншим групам, які там були в контакті, проводити вакцинацію проти гепатиту А. У Києві подали тепло в усі будинки, які обслуговуються комунальними житлово-експлуатаційними дільницями. А через пошкодження комунікаційних мереж тимчасово без опалення залишаються близько 350 житлових будинків. Аварійні випадки теплопостачальні компанії мають ліквідувати протягом 3 діб. За період відсутності опалення нарахувань не буде. Як повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв, цьогоріч вдалося більш ніж удвічі зменшити кількість аварійних випадків шляхом ретельної та тривалої підготовки влітку. Відомчі будинки та будинки, що управляються ЖБК та ОСМД, під'єднані до централізованого опалення на 93%. «Київгаз» провів перевірку блакитного палива, яке потрапляє у столичні квартири. Кажуть, воно відповідає стандартам. І підкріплюють слова результатами проведених в лабораторії аналізів. Як визначають якість газу і чому ж тоді довше закипають чайники? В сюжеті Наталії Серданової. Це у нас газ йде для населення міста Києва. Значить, він опечатаний, ми зараз в присутності вас проведемо розпечатування того балону. Контроль якості блакитного палива газовики здійснюють паралельно з «Київтрансгазом» у власній лабораторії. Щотижня тут по 6 таких проб, адже саме зі стількох напрямків газ заходить в столицю. Тільки що ми узнали присутствие метана. Після закінчення хроматограми, як вона завершить свій аналіз, ми узнаємо, скільки метана по відношенню до всієї проби. Це основний показник теплотворності газу. Мінімальна його калорійність за держстандартом не менше 7600 кілокалорій на метр кубічний. Максимально зафіксована – 8600. Неякісного блакитного палива, кажуть спеціалісти, в столиці не пам'ятають. Тим паче розбавленого киснем. При додаванні кисню, скажімо так, газ становиться вибухонебезпечний. Тому подавати його, наприклад, додавати його до газу, ну, це безглуздо, тому що при такому додаванні, при змішуванні може бути вибух. Лише 0,05 кисню і в нашій пробі цей газ з минулого четверга почав надходити з Росії. Показниками в лабораторії цілком задоволені. Нині на ГРС Хотов теплота згорання 8151 кілокалорій. Це приємлений результат. Утім, хорошому продукту потрапити в мережу замало, кажуть спеціалісти. Якість часто падає через невідповідність газового обладнання. Тільки високоякісне газове обладнання іноземного виробництва може змінювати свою горіння в залежності від якості газу. Старі газові плити або звичайного виробництва, вони налаштовані на одну стандартну, на один стандартний тиск і на одну стандартну якість газу. Тобто, наприклад, на 8. Да? Якщо газ буде навіть кращий, 8600 кілокалорій, то все одно буде чайник закипати більше. Це фізика. Відчути якісний газ заважають навіть накипи на чайнику, а ще на самому газовому обладнанні. Тож спеціалісти радять не зволікати з техобслуговуванням. Наталія Сарданова, В'ячеслав Венеджанський, телеканал «Київ». Після блоку новин ефір нашого каналу продовжить програма «Столиця» з Наталією Денисенко. Вітаю, вітаю. У центрі уваги. Так, Олексо. Наталя, проанонсуй, будь ласка. Вітаю, вітаю і вас. Також у центрі уваги буде столична медицина. Минулого тижня у Києві відбувся український форум з охорони здоров'я. Ми поговоримо про його результати і, відповідно, перспективу розвитку саме київської медичної галузі. Торкнемося, безумовно, також скандального судового позову звільненого головлікаря 3-го пологового будинку проти телеканалу «Київ» та Київської міської державної адміністрації. Ну, багато інших проблем. Сподіваюся, що встигнемо говорити. Наш гість Михайло Радуцький, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Тема медицини завжди актуальна, тож глядачів закликаю приєднуватися до нашого ефіру, ставити власні запитання. Починаємо одразу після новин спорту. Олексо, продовжуйте. Дякую, Наталю, хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 19:00. Зараз Роман Сагай про спорт.
Добрий вечір. Настав час новин спорту. Україна прийматиме Словенію у Львові. Перший матч плей-офф кваліфікації Євро-2016, що відбудеться 14 листопада, зіграють на арені Львів. Відповідне рішення сьогодні прийняв виконком ФФУ. Сьогодні у Лізі чемпіонів київський «Динамо» зіграє на Олімпійському з «Челсі». У футбольному світі цей англійський клуб – розкручений бренд, за матчами якого слідкують мільйони. Логічно, що на матчі очікується аншлаг. Епатажний наставник лондонців Жозе Моріньо на прес-конференції повідомив, що його цікавить насамперед результат. Здобувати його у лондонську погоду, а саме дощ обіцяють під час гри синоптики, є кому. Навіть за відсутності травмованих Ремі та Педро. Підопічні Сергія Реброва теж рвуться у бій. Після поразки в українському «Ель-Класико» кияни прагнуть виправдатися перед власними вболівальниками та показати справжнє обличчя команди. Самое важное в английском футболе, и главное, это интенсивность игры. Там не дают тебе даже 2-3 секунды подумать. Там сразу тебя накрывают, и, наверное, это отличает все английские команды, в том числе и Челси. Наверное, к этому стремимся и мы. Мы пытаемся сохранить интенсивность, пытаемся сохранить темп игры. Ну, не всегда это удается. Конечно, мы проанализировали игры Челси. Есть очень много хороших сторон этой команды, но есть проблемы. Постараемся ими воспользоваться. В Англії нема команд, схожих на «Динамо». Це абсолютно різна культура футболу, різна школа. Ми переглянули матчі суперника з «Шахтарем», «Порту» і «Маккабі». Я на цьому стадіоні ще не грав, але спробую виграти свій 201 матч у кермі «Челсі». Іншого завдання команді не ставитиму. Тим часом у юнацькій лізі чемпіонів столичне «Динамо» при порівняно рівній грі поступилося юнакам із «Челсі». У першому таймі Абрахам вколотив м'яч під поперечку, а на 73-й хвилині зробив вже дубль. Динамівців невдало розіграли удар від воріт, після чого англійці, перехопивши м'яч, вивели до воріт Абрахама, який не залишив шансів Солдатенку. Синьо-білі теж мали декілька хороших нагод відігратися. Але британська погода, певно, більш звична була для чинних володарів юнацької ліги чемпіонів. Мы не думали, что обладатель, не обладатель. Мы выходили, играли, хотели играть свою игру. Первые 20 минут, конечно, тяжело, как-то вот не получалось. Ребята, наверное, подумали, что Челси, вот Челси победитель Лиги чемпионов. Ну, потом вроде как-то собрались с мыслями, начали показывать неплохую игру, особенно во втором тайме. Было два момента неплохих, надо было реализовывать. Не реализовали, ну, так вот как-то получилось. На этом все. Дякую вам за увагу. Thank you.